сьогодні в мене прогулянка із собакою. Як його звати? Ще поки ніяк. Трішечки схожий на патрона, на нашого. Команда Суспільного Сумської області, куди російські військові вторглись ще наприкінці лютого, весь час працювала у повному складі. Ніхто не полишив робочого місця, розповідає кореспондентка Діана Крахматова. Каже, важливо знати, як правильно емоційно захиститися та пережити побачене. І те, що ми бачили, про це хотілося кричати. Особисто я запам'ятала бабусю, їй 80 років. Вона ходить по руїнах власного будинку і плаче. Каже, тут була літня кухня. А ось тут в мене худоба була. І поруч лежить ця худоба, яка загинула від обстрілів. Але найбільш вразила картина, яку Діана побачила на вщент зруйнованому підприємстві у селищі В'язове. І коли я спілкувалася з працівником підприємства, він каже, а вон бачите, там лежать трупи. Це трупи російських солдат. Говорить, ми їх знайшли в електрощитовій. Росіяни запхали туди тіла своїх солдатів, навіщо не зрозуміло. Кинули і пішли. Харківська журналістка, засновниця медіапроєктів «Накипіло» і «Харків Медіа Хаб» Наталія Курдюкова разом зі своєю командою фіксує розповіді свідків Харківщини про військові злочини Росії в Україні. І другий напрямок – це створення великих історій на базі ось таких свідчень, для того, щоб ці історії жили довго, для того, щоб світ розумів, глибоко проникався і розумів, що відбувається зараз в Україні. Збирати збалансовану інформацію по обидва боки лінії розмежування нині набагато складніше, каже журналістка новин Донбасу у Маріуполі Катерина Ковальчук. Все в мене забрали в Маріуполі, квартиру, моє життя, і наразі я знаходжуся в досить незвичному для себе становищі, бо я тепер там живу не в своїй квартирі, я живу там не одна, і там залишилися мої родичі. Я намагаюся менше читати новин зараз, більше ходити гуляти, більше якось дивитись на красу міста, природи, більше бути з собою, з думками. Поїздку журналістів до Польщі ініціювала Українська лабораторія журналістики суспільного інтересу за фінансової підтримки Європейського фонду «За демократію». Журналісти також мають визнати, що вони ризикують емоційно вигоріти, і їм важливо на якийсь час, можливо, зупинитися, приділити собі і побути, скажімо, в приміщенні чи в місті, де не лунає тривога щоразу. І тому ми зібрали там групу журналістів, оголошували, запитували, кому найбільше потрібно. Перед тим, як повертатися додому, журналісти запевнили, підтримка польської сторони, поради фахівців та інформаційна пауза додали сил, аби продовжувати боротьбу за Україну. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.